Заступник голови Сумської обласної ради Валерій Ісмаїлов заявляє, що в лікарнях області є проблемні питання з організацією харчування військовослужбовців, які після боїв знаходяться в регіоні на лікуванні та реабілітації. В чому суть? Вони перебувають за рішенням відповідних військових структур, за погодженням з Міністерством охорони здоров'я до лікувальних закладів. І встановлюється на забезпечення в цих лікувальних закладів. Відповідно до існуючих норм, кошторис складає 36 гривень на одну особу на добу. Це общеприйнята організація харчування, і цей кошторис для всіх громадян, які прибувають до лікувальних закладів. Відповідно до норм, які встановлені для військовослужбовців, лікувальний пайок складає більше 100 гривень. Тому становиться проблема, і на сьогоднішній день вона вирішується за рахунок аграріїв наших, волонтерів, самих закладів. Тобто, ну, а це не є дуже правильно. Відтак взялися вирішувати питання кардинально. Зібрали інформацію по всіх лікарнях області, провели нараду, звернулися до Кабміну, Міністерств оборони та охорони здоров'я. Це будуть гроші Міністерства оборони України за рішенням Кабінету міністрів. Це не будуть гроші обласного бюджету. Яка ситуація в лікарнях обласного центру, як харчуються військові і цивільні? Принаймні в клініці Святого Пантелеймона свою ситуацію коментують так. На сьогоднішній день вартість харчування для звичайних пацієнтів, мешканців України, становить 41 гривню. Для військовослужбовців лікарня виділяє кошти і вартість харчування на добу складає 90 гривень. Харчування включає в себе м'ясні страви, рибні страви, молочні страви, це каші, супи, овочеві салати. Харчування різноманітне, збалансоване. Тепер головне до пацієнтів. Боєць ЗСУ Максим родом з Дніпра. Два тижні тому отримав поранення під Бахмутом. Сумська лікарня для нього вже четверта. Як дніпрянину на сумській землі, відповідь така. Все дают, это дают. Одежда там тоже он лежит, например, там, не знаю, гуманитарка, не гуманитарка, но тоже надо, подходи, бери или там скажи, что нужно, тебе принесут. То есть отношения-то прекрасные. То есть я не скажу, что там чисто к военным, я наблюдаю просто как бы и гражданским. Постирать, если там надо что-то тоже без вопросов, там и поменять постельное, там еще что-то. То есть и там вот есть такие люди, которые не могут сейчас там встать даже посуду элементарно помыть. Тоже подходят, там посмотрели, что грязно, взяли, помыли. То есть, ну, за людьми ухаживают. В следующий раз, я думаю, если попаду, то лучше сюда, чем куда-то в другое место. Не обминув пан Максим сказати і за харчі. Пюре мне тут нравится, котлеты нравятся. Ну, что еще? Омлет тоже неплохой. Тоже, ну, что нам там еще соки там бывают приносят. Такое, ну, ну, больше сьогодні то нравиться картошка, чесно скажу. Картошка побольше, так. Да. Боєць ЗСУ Олексій з Кривого Рогу, поранений в Бахмуті. Почувається вже добре, до слів неохочий. Про харчування каже просто. Навіть дивно, що так добре годують. А це ще один дніпрянин. Боєць ЗСУ Микола сумує за маминими стравами. Вона в нього професійний кухар. Але й тут, каже, не бідує. Тричі на день кормлять і тричі все з'їдають. Все нормально. Чи малуваті хлопці? Та ні, нормально, якраз нормально. Взагалі прибувається дуже добре, люди дуже добрі, все дуже-дуже класно. Ну і як же не зайти до цивільних? За життя-буття в клініці говорять охоче. Не знаю, як, чи розсольник, чи солянка, як називається, але їв би. Ага. Ось. Спадливость, с двумя котлетками, вермишель, ну точно, что по-домашнему. Смачно, вот, даже смачнее, чем дома. Инколе. Я хлеба, например, больше кусочка не беру, вот, потому что хватает всего есть. Дуже уделили всякие уваги, что я не знаю, просто я, як кажуть, в шокі. Казалось би, я б повинен попасти чи в ЦГБ, чи в п'яту. А ні, я сюди, тому що тут краще. Медики, в свою чергу, наголошують, меню лікарні різноманітне. Якщо пацієнт не вживає, наприклад, страв з молочної продукції, обов'язково буде заміна.
Пацієнтам не потрібно мовчати, потрібно їм звернутися до свого лікуючого лікаря. Кожного дня лікарі роблять обхід, вони оглядають пацієнтів, вони в них запитують скарги, пропозиції. Пацієнтам не треба соромитися, вони повинні сказати лікуючому лікарю, що я не вживаю такі страви, і до кожного пацієнта буде індивідуальне меню, воно буде змінене під його вподобання, якщо це не суперечить лікувально-дієтичному харчуванню і рекомендаціям лікаря. А в Сумській обласній раді говорять, потреби в харчуванні військових по лікарнях області надалі будуть вирішувати за допомогою держави. Я думаю, що на протязі травня місяця питання буде вирішено, і навіть в тому обсязі, що по крайней мере, такие есть домовленості, подивимося, як це буде, але є домовленості і відшкодування за попередні місяці тих коштів, які були витрачені і з держави, і з обласного бюджету, і з міського бюджету, тобто за рахунок громад. Принаймні, обласна влада дає по цих питаннях позитивні прогнози.